Вперше з початку року рівень захворюваності на коронавірус у Сумській області спадає. За добу COVID-19 підтвердили у 500 осіб. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день показник захворюваності знижився до 1991. Проте цей показник дуже високий, я зауважу, і ми, на жаль, на сьогоднішній день вийшли на перше місце по рівню захворюваності. На понад 20% зросла захворюваність серед вікових категорій 3-5 років та 60+. Тож в облдержадміністрації застерігають керівництво шкіл щодо відновлення очного навчання. Дуже виважено прошу всіх ставитись до відновлення навчання вже безпосередньо, коли діти відвідують сам навчальний заклад. Краще ще додатково тиждень почекати, це не вплине ні на рівень освіти, ні на якісь там організаційні речі вже у людей вдома, але дасть можливість все одно не збільшувати, а далі продовжити знижувати рівень захворюваності серед дітей таких категорій. Рівень вакцинації населення на Сумщині залишається низьким. Кількість щеплень за добу ледь перевищує 240 осіб. Всього вакциновано майже 900 тисяч мешканців області, з них понад 17 тисяч бустерною дозою. Лікарям Сумщини підвищили заробітну плату. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, з 1 січня 2022 року зарплата лікарів має бути не менше 20 тисяч гривень, а середнього медперсоналу – не менше 13,5 тисяч гривень. До того ж, не допускається скорочення, звільнення або переведення персоналу на нижчі ставки, якщо це є безпідставним. Ми маємо наступну інформацію, що дійсно по окремим закладам відбулося переведення окремих працівників на понижену ставку там 0,75-0,5, по всім цим закладам були взяті пояснення у головних лікарів. Загалом ситуація наступна. Одним із таких чинників, які називають головні лікарі щодо переведення, це є побоювання персоналу або людей, і що вони, отримуючи повну ставку 20 тисяч гривень чи 13,5 тисяч гривень, втратять певні соціальні гарантії, які стосуються безпосередньо, там, наприклад, нарахування субсидій. І в такому випадку люди добровільно йдуть на пониження ставки там на 0,75. Можливо, хтось і хоче там написати заяву на меншу зарплату через субсидію, але це, в принципі, теж неправильний шлях. Треба отримувати нормальну заробітну плату, а не гнатись за якимись пособіями чи субсидіями. У Шості відбувається масове звільнення сімейних лікарів. 27 осіб було переведено на понижену ставку, а 16 працівників звільнено з роботи. Голова районної державної адміністрації Віктор Губенко пояснює це переходом персоналу до приватних клінік. Заставляти людей чи пропонувати їм, коли керівництво закладу чи завідувачі відділень пропонують, дають приклади заяв, як написати заяву для того, щоб людина начебто перейшла добровільно на понижену ставку, це ситуація неприпустима. Триває реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Випускники мають обов'язково скласти державну підсумкову атестацію у формі ЗНО з 4 дисциплін – українська мова, математика, історія України або іноземна мова та ще один предмет за вибором. У 2022 році, що є новацією, зареєстрований учасник має право за рахунок коштів державного бюджету пройти тести щонайбільше з 5 навчальних дисциплін. Решта, якщо є бажання і є потреба у учасника зовнішнього незалежного оцінювання, учасник може скористатися можливістю за кошти фізичних або юридичних осіб скласти додатково ще за вибором навчальні предмети. Для додаткової перевірки знань необхідно зареєструватися з 4 по 14 березня. Вартість тестування з іноземної мови складатиме 789 гривень, з інших навчальних предметів – 354 гривні. Основна сесія ЗНО розпочнеться 23 травня та триватиме до 17 червня. 11 лютого на засіданні Президії Конгресу місцевих та регіональних влад було представлено плани за програмою «Велике будівництво» на 2022 рік. У фокусі залишається медицина. В кожній області буде або збудовано нові приміщення, або реконструйовано, відновлено одну обласну дорослу лікарню, одну обласну дитячу лікарню. На засіданні презентували програму «Енергетична незалежність», що передбачає зелену трансформацію економіки та підвищення рівня енергозбереження шляхом термомодернізації житлових будинків. 5 тисяч будинків по всій Україні заплановано на цей рік. Є вже відібрано, якщо я не помиляюсь, 149, ну, умовно кажучи, 150
багатоквартирних будинків по Сумській області. Ми окремо розкажемо умови роботи цієї програми, суму фінансування, перелік будинків, які надавались самими міськими радами. Крім цього, на Сумщині планується капітальний ремонт шкіл, дитячих садочків, спортивних об'єктів, будівництво урбан-парку та льодової арени. За словами Дмитра Живицького, презентація проєктів, які будуть реалізовані у Сумській області, відбудеться наступного тижня. Діана Писенко, Руслан Павлов, АТВ.